figured it out. Ми підійшли, і моя колежанка в той день купила собі капелюх, і він збирав гроші в капелюс. І я підійшла до нього, допомогла йому зібрати гроші, і він сказав мені: «Тебе сьогодні хтось вкраде». Ну, я посміялась дуже, я не думала, що це буде мій майбутній чоловік. Я беру велик свого колеги і за нею. Під'їхав, все. Вперед, познайомився, гарно, все чітко, взяли телефончик, зідзвонилися. Отак і ми з Мартою познайомилися, це наша така перша була зустріч. Отак ми почали збирати спільні кошти. Saw the mistakes of up and down, meet in the middle. Я Олександр. Я Олександр. Беру тебе. Беру тебе. Марту. Марту. За дружину. За дружину. І обіцяю. І обіцяю. Тобі. Тобі. Любов. Любов. Вірність. Вірність. І чесність. І чесність. Подружню. Подружню. І що не залишу. І що не залишу. Тебе. Тебе. Аж до смерті. Аж до смерті. Так мені. Так мені. Боже, Боже, допоможи. Допоможи. В Трійці. В Трійці. Святі. Святі. Єдині. Єдині. І всі святі. І всі святі. We don't wanna be like them. We can make it. Беру тебе. Беру тебе. Олександра. Олександра. За чоловіка. За чоловіка. І обіцяю. І обіцяю. Тобі. Тобі. Любов. Любов. Вірність. Вірність. Чесність. І послух. І послух. Подружні. Подружні. І що не залишу. І що не залишу. Тебе. Тебе. Аж до смерті. Аж до смерті. Так мені. Так мені. Боже. Боже. Допоможи. Допоможи. В Трійці. В Трійці. Святі. Святі. Єдині. Єдині. І всі святі.